А в Луцке тем временем избрали меру пресечения Максиму Кривошу, который 21 июля захватил рейсовый автобус с людьми. Ему инкриминируют 4 статьи Уголовного кодекса. Подробности судебного заседания от наших волынских корреспондентов. Сначала Максим Кривош планировал захватить Центральный собор Луцка, но передумал. Никого убивать не собирался, только хотел изменить сознание людей, рассказал подозреваемый в суде. Свою вину признает частично. Я справді вибачався не раз. Перед тим, як виходив з автобуса. Справді так було, і ці люди можуть це підтвердити. Але я цим не пишаюся, я розумію, що їм від цього не легше. Що це просто слова. Так, зараз я перед ними вибачаюсь, перед тими людьми. Але заспокоєно я не шкодую. Двадцать 21 июля он захватил рейсовый автобус с пассажирами, угрожал оружием, выдвигал требования, а потом сдался, когда одно из них выполнил президент Украины Владимир Зеленский. Заложники пробыли в плену почти 12 часов. Операция по освобождению прошла успешно, никто не пострадал. 2 месяца под стражей без права внесения залога. Такую меру пресечения избрали подозреваемому. Закон предбачає враховувати і тяжкість кримінального правопорушення, і наявність ризиків, в тому числі впливу і на потерпілих, і на свідків, і знищення речових доказів, інше. Всі ці ризики були обґрунтовані слідчим клопотанням, вони дійсно реальні, вони дійсно підтверджені тими доказами, які є в матеріалах кримінального провадження, тому і прокурором вони були підтримані, ну і відповідне рішення виніс суд. Максим Кривош утверждає, що действовал в одиночку, тим временем возможний сообщник в ізоляторі временного содержания. Еще ждет избрание меры пресечения. Наталья Белокудрия, Андрей Домовой, Луцк, твой дом.